Період посту настав великодного посту, овочі можна, звичайно, споживати. Але як ви розглядаєте цей процес посту? Це є, ну, по-перше, духовна підготовка до Великодня, і чи це є і певний момент очищення організму за рахунок обмеження певними речами? Як ви ставитесь? І чи варто постити? Так. Я хочу вам сказати, що піст – це є справа кожної людини, вона є індивідуальна. Ми, може, в якійсь мірі не так розуміємо, то би треба із грамотним, з духівником поговорити на цю тему, бо не стільки важливий ритуал. Я там їв це чи не їв це, як є духовність така, не грішити, не робити противоправних дій, не робити зла, сприяти якимось благодійним вчинкам. Там. Оце мені це здає піст. А якщо ми говоримо про фізіологію життя, як потребу в речовинах, які би нами рухали, які би нами керували, тут є діло особистості кожного. Я думаю, що, ну, дивіться, ми говоримо, ми вже 2000 років маємо традиції християнства. То писано 2000 років, коли людське життя не ставилося і на щіпку солі. Багато є таких, я от бачу. Тварина більше коштувала, як людина. Так, я говорю, то моя думка така, що де, що ми би мали, ми вже все-таки знаємо і хімію більшості, і фізіологію, біохімію. Деякі такі каноніці, ну, їх не треба відкидати, але треба переосмислити на свій розум, на свій лад. І якщо, ну, людині є потреба в харчуванні там, чи ті жири, ну, тваринного походження, чи білки, ну, тваринного походження, якщо вони треба споживати, я думаю, якби мені вони були треба, я би, не дивлячись ні на яких батюшок, там, ні на які канони, його споживав. Так що це є дуже таке філософське і риторичне питання, бо питання індивідуального сприйняття. Так, так. Це є ваш внутрішній світ. Я не можу взяти табличку в руку і ходити від 28-го по 16-й я не буду споживати там таких, ну, тваринної, ну, продукції. Це, слухайте, це є нонсенс. Це є дуже інтимна тема, і вона є навіть не така інтимна, вона не є афішована. Це є, треба, щоб правильно ми це розуміли. Розумієте, бо прийде Пасха, будуть нести нетрадиційні продукти на свячення. Будуть нести банани, ананаси, будуть нести, я не знаю, що там. Треба осмислити, що сіль, що вона обмежує, що це є людська мудрість, яйця, що хрінь, це є корінь наш земний, це є символами, а банан нам ні до чого. І це ми маємо і так само, священнослужителі мали би розказати людям, не так, я так скажу грубо, тупо, що то не можна споживати. Ні, бо світ змінюється, він все трансформує. Що було 2000 років, а що сьогодні ми стали інакшими. В деякій мірі від чогось відійшли, в деякій мірі щось переосмислили. І жити по канонам, що це можна, а це ні, це є невірно. Я собі так думаю, це моя думка. Так, і так я вам кажу. То треба, щоб священнослужителі такі грамотні були, не попіє, а священник, який, ну,
дійсно є, як би знаєте, як духовною авторитет, авторитет, щоб був. Mm-hmm. Я вам так кажу. На сьогодні ми вже 25 років на незалежності, а в нас ще не є совісті на нації, як Деголь Франції, там, як Вашингтон в Америці. У нас прийшли одні, тікають, мудрий був, там, Ярослав Мудрий був символом України. Чекайте, ну так ще і України не було, а ви на що? Обманюєте. Да. А в нас немає, в нас немає, до кого би могли, до цього, от, Гузар, Попович, цей, вони, ну, філософи, цей Ігор Ірафаїлович, Юхновський, розумна так, людина, так. Вони відійшли, їм вони не потрібні їм не дають, да. Вони так би мали розказати, він як ядерщик, він грамотний, цей духовник, вони би могли розкласти нам, як нам, куди себе определяти. Воно этим парням это чуждо. А як ви думаєте, от раніше дійсно, як ви кажете, збирали такі навіть круглі столи там Бориса Олійника там і тих же духівників і все таке. І потім на основі того щось виробляли. Це при Ющенкові, здається, ще було. Так, він хотів так, щось, якийсь робив такий потуги робив. Так. Потуги, но хочу вам сказати, воно не потрібно на сьогоднішній день, воно владі не потрібно. Хочу вам сказати, що дуже багато йде зараз міграції з України. І я хочу вам сказати, мені це, то моя думка така, що у владних колах вони руки потирають. Наконець нам стало легше жити, менше буде груза. Мені це така, це таке речення. Ті активні, які готові заперечувати, так, які мають свою думку, вони їм не потрібні. Так, просто, абсолютно ні. Так. Це не потрібно, тому що неук, його тяжко перевчити, його тяжко показати йому правильний шлях. Він знає, що це ето так і ні зив. То як... Юрій Васильович, да, було дуже цікаво, да, але якось сумно завершувати на тих нотах. Скажіть щось хороше на кінець. Хороше, що жити з радістю, жити для сім'ї, для один одного. І давайте поважати один одного.